Будемо розбиратися з головними темами дня сьогоднішнього, і хоча почати нашу з вами сьогоднішню розмову, хотілося би із заяви представника Горміноборони Вадима Скібіцького. Він говорить про те, що росіяни зараз розгорнули на кордоні з Україною майже півсотні іскандерів, і саме цим комплексом Росія била по Україні 8 вересня, зокрема застосовуючи балістичні та крилаті ракети. Ну, ось така історія. Уздовж кордону на сьогодні 46 пускових установок, ну, якщо детальніше, так, говорить Скібіцький. Яка реальна загроза? Це така підготовка ворога до осені. Чого чекати? Ваші коментарі. Лена, я хотів би наголосити вам і нашим глядачам, ні в якому разі такі заяви не повинні проходити мімо. Це дуже велика небезпека, то, що сказав пан Вадим Скібіцький. Він просто наголошує, що треба боротись з цією загрозою, яка прийшла до нас, на нашу державу, на нашу землю українську. Але у мене питання до іншого. А чому ми, наша дипломатія, не працює на упередження? Раз вони розгорнуті на кордони, а я впевнений на 100%, не на 99, на 100%. Координати кожної установки з іскандерами, вони відомі. Чому ми не маємо права, якогось там права, хтось придумав таке право, знищувати на території ворога, коли вони будуть знищувати наші міста і села? Іскандер – це не дрон, це дуже небезпечна зброя, це балістична ракета. От, звичайно, вона може нести і ядерну головну частину, і звичайну. Ну, я не можу сказати, що яка там головна частина. Але їх треба знищувати на тій території, на якій вони розгорнуті, перш за все. Окей, але це, скажімо, посил до вищого воєнно-політичного керівництва. Військов виконують задачі політиків. Вони не мають права переступити те, що говорить йому політик. Тому що, ну так воно в світі встановлено. Якщо б був військовий, пан Залужний, я 100% гарантую, що він би зробив би те, як повинно робити під час війни. Не один раз вже наголошували. Війна – це не комп'ютерна гра для дітей. Якщо хтось має право на помилку, військові не мають права на помилку. Під час війни помилки дуже дорого обходяться для наших людей, для українців, для громадян нашої держави, для цивільних людей. І що, ми потім будемо перераховувати, скільки уламків знищили наші міста і села, скільки людей загинуло? Ні в якому разі до цього допустити не можна. Я ще раз переконаний, слава нашим розвідникам. Розвідники працюють 24/7, і вони знають всі координати. І слава нашим захисникам нашого неба, аби хватило, тільки вистачило засобів протиповітряної, протиракетної оборони. Проти іскандерів має бути протиракетна оборона. Я думаю, що патріоти, комплекси «Петріоти», вони вже розгорнуті, і вони чекають цього нальоту. Але перший, хто повідомляє про це наша розвідка. От. Я думаю, що інформація йде до нашого вищого політичного керівництва, яке, до речі, відповідає за кожний пуск, за кожну загибель кожної людини. І треба про це наголошувати. Не просто поміняти, знаєте, одного міністра на іншого, чи ще щось там, якісь зміни зробити. Треба працювати на упередження, на те, щоб як можна менше людей наших під час війни навіть загинуло. Так, неминуче загибель, але її треба уменшити.